пластиліну робила все Софія. Ось. Зараз тільки що Еля зробила квіточку. Це пиріг. То далі вже Софія. Це лише Еля. Так, просто я вже написала, як я писала, Еля зробила квіточку, а зараз Еля малює Софію. І вона ще зробила гамбургер. Де? Куди ти все? Зараз. Ось пиріг. А ти чого не зробиш у скореному режимі, як ми тут все малюємо? Гамбургер. А потім може зробити? Аліна, ти не знімаєш? Та чекай, я знімаю. Піца, кусок піци, зараз чекай. Далі тортик прикольний вийшов. Тут ти робила це? З пластиліну. Так? Дуже прикольно вийшло. Кусочок ще піци. Кусочок піци. Ой, це вже шаурма. Давай. Це є маленький кексик. Угу. Це є хот-дог. Це люля-кебаб. Це салат. Це мав бути рагу, у мене вийшло салат. Це виноград. У мене погано вийшло. Знову люля-кебаб. І знову люля-кебаб, піца. Піца. У мене було всього набагато більше, але воно трошки було погано. Знову гамбургер. А це щось Еля придумує. Угу. Ще один гамбургер. Так. Це гамбургер, так? Ні, це є макарон. Макарон, те я поняла. Ще одна шаурма. І що? гляньте, який ми зробили бардак. Або макарон. Прикольно. зробили такий бардак. Макарон? Макарон. Ага. Чи макурон. Коротше, макарон. Макаронс. Макарон. Це десерт. Так і називається.